На календарі 7 вересня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 18 хвилин, захід – о 19 годині 20 хвилин. Тривалість дня – 13 годин 2 хвилини. Місяць у Раці, йде 24-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Варфоломій, Тит, Мина. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 7 вересня – Варфоломія. Закінчується врожай білих грибів і починається ранній посів озимини. Прийшов Варфоломій, жито на зиму сій. Якщо на поверхню водойми випливають білі карасі, чекає дощу. А ось якого буде погода 7 вересня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде мінлива хмарність. Вітер північний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – 13 градусів тепла у 1997 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 7 вересня? Овни. Сприятливий день, пов'язаний з духовним переродженням, переоцінкою відносин з оточуючими людьми, отриманням інформації. Самотні жінки повинні бути уважні у виборі партнерів. Не виключено, що ви зустрінете свого супутника життя. Тельці. Регресивний рух Меркурія може зумовити значні фінансові втрати. Ймовірно, вам належить купівля або несподівані витрати на ремонт квартири. Попереду домашні клопоти, які заберуть багато часу і сил. Не виключені сварки з близькою людиною. Близнюки. Ваша розгубленість і невпевненість в собі посилять негативні тенденції першої половини дня. Вірогідні проблеми через потурання власним слабкостям або небажання протистояти чужому впливу. Остерігайтеся підступів недоброзичливців. Раки. Цей день присвятіть визначенню планів на майбутнє і сімейним справам. Але краще не проявляйте зайвих амбіцій. Подумайте гарненько, перш ніж робити щонебудь. Ваша стриманість і тактовність будуть згодом гідно оцінені. Леви. Сприятливий день. Жінки-леви повинні бути уважні у виборі партнерів. Не виключено, що ви зустрінете людину, з якою зв'яжете все своє життя. Саме сьогодні може статися щось, що серйозно вплине на світогляд, життєві принципи або перспективні плани чоловіків-левів. Діви. Напружений день, що вимагає серйозного ставлення до справ. Сприятливе розташування Меркурія дозволяє реалізувати комерційні ідеї і наміри попередньої доби. Розподіліть пріоритети і сміливо йдіть до заданої мети. Терези. День сприятливий для відпочинку. Відкладіть справи, не займайтеся важкою фізичною працею. Випадкова травма або хвороба може перешкодити виконанню раніше намічених планів. Незабаром можливі неприємні події або звістки. Скорпіони. День змін і трансформації. Можливо, довгоочікувана звістка, яка змінить ваш світогляд. Можливо, вам доведеться змінити місце роботи або проживання. Для жінок-скорпіонів – ймовірна зміна партнера, хоча зробити це їй буде нелегко. Стрільці. Сьогодні цілком ймовірно успішна комерційна діяльність – приємна звістка, яка може докорінно змінити ваше становище. У цей день слід підвести риску під старими планами, справами, контактами. Козероги. Напружений день, що вимагає серйозного ставлення до справ. Розподіліть пріоритети і сміливо йдіть до заданої мети. Але намагайтеся не проявляти зайвих амбіцій. Від вашої гнучкості і практичності залежатиме подальше просування справ. Водолії. День провокацій, спокус. Вам необхідно бути обачнішим і контролювати все, що відбувається поруч з вами, як у професійному, так і в особистому житті. Загальний напружений фон сприятиме негативним явищам та подіям. Риби. Перша половина дня символізуватиме інтуїтивну роботу, трансформацію енергії. Зросте удачливість, здатності до реалізації думок та ідей. Посиляться захисні можливості організму. Цей день сприятливий для найважливіших рішень і заходів у житті риб. Не пропустіть щасливий шанс. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!